четвер, 30 грудня, 18:15, саме тепер в українській столиці. Ми вже знаємо, що на фронті, навіть перед новорічними святами, московські окупанти не припиняють обстрілів. На Луганщині український військовий дістав поранення. В Одеській області вибух пролунав у приватному будинку. Господар того обійстя не вижив. І знову трагедія там сталася через витік побутового газу. Та карколомні погодні гойдалки, те знання, ми певні, нині без перебільшення цікавить кожного. Але це ще не все, про що варто дізнатися саме тепер. Рекордні понад 200 тисяч інфікованих упродовж єдиної доби у Франції, більше як 180 тисяч у Великій Британії. Європою котиться шалена хвиля захворюваності на COVID-19. Україна відзавтра житиме без червоних зон, але режим існування залишатиметься максимально карантинним. Вдруге за місяць про життєво важливе. За лічні години президент Сполучених Штатів Джо Байден у телефонній розмові спробує переконати кремлівського Путіна прибрати московицьке військо від українського кордону. І просто неймовірну історію ми нині також розповімо про порятунок. Хоча, мабуть, то все більше про несамовиту і справжню любов. Я тільки Бога молилася, чесно говоря. Це страшно. Холодно, мороз. Така погода якраз була в юга. Він лежав на папу, на папі, согрівав його. Ну вже як би засипав, вже. Плакали, тіло. 12 годин на морозі у Завірюху та під крижаним дощем. На Дніпропетровщині 10-річний хлопчик зігрівав собою батька, якому раптом стало зле на прогулянці у лісі. Саме головне, я думав, щоб папа вижив. Дуже було холодно, нам з папою дуже було страшно. Він упав і сказав, зови допомогу. Питався його катити і упали вдвоєм на сніг. І він вже не вставав. Добрий вечір. Це спецкормить, тому стартував на 2+2 з повідомленнями, що незаперечно варті вашої уваги. На Одещині витік побутового газу спровокував потужний вибух у будинку 80-річного пенсіонера. Господар загинув. Сталося все у курортному селищі Кароліна-Бугас. Коли рятувальники прибули на виклик, побачили, що частина будинку склалася, мов карткова, а довкола розкидане каміння. Плити перекриття упали і заблокували доступ всередину будівлі, яка встояла. Щоб розібрати завали, довелось викликати підйомний кран. Усередині рятувальники і знайшли тіло літнього чоловіка. Його родичів, що теж жили у будинку, врятувались під час вибуху, тимчасово відселили до гуртожитку. Стався вибух без послідуючого горіння в одноповерховій прибудові до двоповерхового житлового будинку. Попередня причина – розгерметизація газового балону. Білий дім та Кремль готуються до розмови президентів. Наріжною темою другого за місяць телефонного спілкування Байдена з Путіним повинно стати скупчення російських військ на кордоні з Україною. На коли саме заплановане спілкування та про все інше, що відомо станом на цю мить, Яна Слісарчук розкаже. Переговорам Байдена та Путіна передує зустріч у Санкт-Петербурзі. На ній Путін домовляється із самопроголошеним президентом Білорусі про спільні військові навчання на початку наступного року. Ви, ваші воєнні, розглядаєте моє пропозиція по ученням на території Білорусі. Ми проведемо в початку року, там воєнні согласують в марті, на февралі. Вишкіл має пройти на заході Білорусі, поруч з Україною, Польщею та країнами Балтії. Точної дати ще не визначили. Востаннє Путін та Лукашенко зустрічалися у вересні, а на початку грудня Лукашенко запропонував Кремлю розмістити в Білорусі ядерну зброю. Відповідні правки планують внести до Конституції після референдуму у лютому наступного року. Такими кроками та подальшим нарощенням військ неподалік України вони начебто захищаються від нарощення присутності НАТО. Оголосивши раніше ультиматум Заходу, Кремль продовжує наполягати, війська стоятимуть на українському кордоні принаймні доти, доки Штати і їх партнери не пристануть на нього. Будемо добиватися від американської сторони представлення твердих
правовых гарантий безопасности Российской Федерации, а именно не продвижение НАТО на восток и не размещение угрожающих России систем вооружений у рубежов нашей страны. Однак мова російських ультиматумів не працює. І Сполучені Штати, і європейці неодноразово заявляли, диктувати НАТО, куди йому розширятися, а куди ні, Росія не буде. А якщо Росія наважиться зробити подальші агресивні кроки в бік України, економічні наслідки будуть болючими. Перед переговорами, як і на початку грудня, адміністрація Байдена провела розмови з головами дипломатії Франції, Німеччини та Великої Британії. Держсекретар Ентоні Блінкен переговорив із президентом України Зеленським. Держсекретар Блінкен підтвердив непохитну підтримку Сполученими Штатами незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в час нарощення Росією військової присутності на кордонах України. Розмова Байдена з Путіним, яка відбудеться на прохання російської сторони, почнеться о 10:30 вечора за київським часом. Пройде вона, як і попередня, без журналістів. На ній, зокрема, обговорять засади для діалогу між заступниками міністра закордонних справ Росії та держсекретаря США, який відбудеться 10 січня в Женеві, та зустрічі міністрів ОБСЄ 13 січня. Після цього, ймовірніше за все, Байден поговорить з Зеленським уже сам. Яна Слесарчук, Спецкор, 2+2. Усі регіони України у переддень Нового року перейшли до жовтої карантинної зони. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я. Та послаблення правил немає. Відвідування масових заходів, кафе, ресторанів, кінотеатрів лише із ковід-сертифікатом, хоча б з однією дозою вакцини або ж з негативним тестом на коронавірус. Тим часом в Україні за минулу добу зафіксовано майже 6 тисяч випадків інфікування хворобою, померло 278 людей, найбільше недужих у Києві понад 1200. І у Європі після Різдва просто шаленими темпами зростає захворюваність на коронавірус. У Франції минулої доби виявили рекордні 208 тисяч недужих. Таких цифр ще не було в жодній країні Європи. З 3 січня на французів чекає посилення карантинних обмежень. Втім, від ідеї запровадити суцільний локдаун напередодні Нового року тамтешній уряд відмовився. 183 тисячі випадків ковіду зафіксували за добу у Великій Британії. Там заявляють, до 90% заражень припадає на штам омікрон, але шпиталізації тепер потребує значно менше хворих, ніж у попередній хвилі пандемії, коли домінував штам Дельта. Оновилися антирекорди і в Іспанії, майже 100 тисяч нових заражень там. ВОЗ побоюється погіршення ситуації загалом на планеті у випадку, якщо два штами ковіду, омікрон та дельта, продовжать циркулювати одночасно. Тож закликають пришвидшити темпи щеплень по всьому світу і обережно сподіваються, якщо наступного 2022 року вакцинується понад 70% усього населення планети, це дозволить завершити принаймні гостру фазу пандемії. Стріляють по укриттях, аби виманити під приціл снайпера. Коли на передовій вщухла хорделиця, московські окупанти знову вийшли полювати на українських армійців. За добу одразу на кількох напрямках чужинці відкривали вогонь з протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Один наш захисник в районі Золотого на Луганщині дістав поранення. Він нині у стані середньої тяжкості у шпиталі, кажуть у штабі ОС. До чого готуються українські військові на фронті? У переддень новорічних і різдвяних днів наших воїнів на Світлодарському напрямку, розпитав Іван Петричак. Позиції ворога видно було. Вони теж там працюють, чистять сніг. Роздивитись хоча б щось на цій ділянці фронту неподалік Новолуганського можна хіба у спеціальний прилад. І вдень і вночі з того боку чатують ворожі снайпери. Позакривало все, не видно ні щілин, рельєф вирівнявся. Тобто. Це дуже гарно. А далі ж? Ну як почне розставати, тоді все попливе. Кілька днів тут хурделило, тепер вщухло. Проте погода на поведінку противника не впливає. Обстріли продовжуються. От буквально вчора працював АГС, близько 30 вогів прилетіло по нашим позиціям. Сергієві, коли бойові дії лише починалися, не було і 15, нині 23. За цей час на передовій він здобув професію. Після окопів ще й сім'ю збудувати планує. З дівчиною я познайомився нещодавно, може десь півроку назад. То терпить, важко, але терпить. Ну, скоріше, як поїду у відпустку, то думаю зробити все так, як потрібно. А от Олексій емоції не стримує, жартує.
За досвідом минулих років, тут уже готуються до ворожих новорічних вітань. Ну, можливо, буде, як на всі свята, це провокація, думаємо. Ну, але будемо адекватно на неї відповідати. В новорічну ніч боєць на псевдодзюдо стоятиме поруч з бійницею. Колишній залізничник має дружину і трьох дітей. Синочку 6, а доцям буде по року, двойнята. Привіт хочу передати татові, мамі, здоров'ям побажати, жінці, діткам. Здоров'я і терпіння. Вірить, скоро повернеться додому. І не з порожніми руками. Хлопці укріпились добряче. Глибокі шанці перекрили гілками поверх маскувальною сіткою. Це було ще влітку, коли тут активно працювали ворожі безпілотники і просто сюди скидали гранати. А нині перекриття добре стримують сніг. З Донеччини Іван Петричак, Данило Лисенко та Микола Головко. Спецкор 2+2. 12 годин на морозі у завірюху та під крижаним дощем. На Дніпропетровщині 10-річний хлопчик зігрівав собою батька, якому стало раптом зле у лісі. Дитина з татом гуляла на околиці Павлограда, коли розпочалася негода. Хлопчик встиг повідомити матері, що вони загубилися. Одразу по тому телефон розрядився, а батько знепритомнів. Хлопчик намагався тягнути його на санчатах, але ті розвалилися. Тоді четверокласник ліг на тата, аби той не замерз. Поліція разом з кінологами та волонтерами розпочали пошуки. Кажуть, сліди у лісі швидко замітала хуртовина, подекуди провалювалися по поясу сніг. І лише близько першої ночі хлопчика з татом таки знайшли. Маленького Артема мерщій вдягнули у поліцейську куртку, а батька на руках винесли на дорогу, де передали лікарям швидкої. Після доби у реанімації чоловік опритомнів і нині почувається добре. Син не постраждав, хоча, зізнається, дуже перелякався. Поліція нагородила Артема подякою за відчайдушні зусилля, що врешті врятували батька. Я тільки Бога молилася, дізнала. Це страшно. Холодно, мороз. Така погода якраз була в юга. Він лежав на папі, загрівав його. Ну, вже як би засипав, вже плакали всі. Дуже було холодно, нам з папою дуже було страшно. Він упав і сказав, зові допомогу. Питався його катити і упали вдвоєм на сніг. І він вже не вставав. Найголовніше, я думав, щоб папа вижив. Карколомні кульбіти на дорозі у Сумах. Кермувальник «Газелі» мчав на великій швидкості без увімкнених фар, і це привернуло увагу патрульних. На вимогу зупинитися водій не зреагував, тож поліцейські помчали за ним, і вже за лічені секунди авто утікача врізалось в огорожу і перекинулось. Руки не бери! Подожди, не палі. 2,84. Тобто ви знаходитеся в стані алкогольного сп'яніння. Водительське удостовірення. Ну, пиши ще на 150 тисяч. Позбавлений водійського посвідчення? Да. Те, що кермувальник п'яний, як ви вже бачили, і не мавши водійського посвідчення, стало зрозуміло, що йому порушника патрульні витягнули із машини. Аби автівка не спалахнула, мерщій зняли акумулятор. Хоч машина і була розбита вщент, 34-річний водій не дістав ані подряпини. Драгер показав вміст алкоголю в його крові у 14 разів перевищує допустиму норму. На порушника склали одразу півдесятка адмінпротоколів. Немов грибами після дощу трасу Київ-Чоп вкрило ямами. Такої кількості вибоїн ще й так швидко, буквально за пару тижнів, не з'являлося на дорозі від початку її капітального ремонту, визнають шляховики. Кажуть, поки в одному місці латають, поруч вже за день-два виникає нова баюра. Чому так? І коли чекати там повноцінного ремонту, з'ясовувала Анна Махно. Півтора десятки ями – це лише вздовж кількох метрів. Це міжнародна траса Київ-Чоп. І схожа ситуація. Чи не на кожному кілометрі. Десь вибоїни зустрічаються рідше, а десь густенько яма до ями. Аби оминути їх, водії маневрують смугами. Хто не встигає, змушений стрибати баюрами. Таке кермування водіїв не тішить зовсім. Є дірки. Декілька, ну, трошки зачепило. Якщо ти їдеш на швидкості і бачиш яму по коліна, то якщо її різко минати, то спричиняє аварію. Вибоїни є
Правая сторона от фур. Ну так морозы какие. Саме на таку погоду нарікають і дорожники, а точніше на її чергування. Морози, різке потепління і знову морози. Вода, потрапляючи в мікротріщини, замерзала, розширювалась, збільшувала ці тріщини. Від інтенсивного руху ці тріщини по краях викришувалися. Відтак, подекуди трасу вибоїними ніби плямами вкрило, визнають шляховики. То, здається, замостили на другому місці знову яму. Стільки ям за 13 років ще не було. Саме стільки цій ділянці на Рівненщині будували Київчоп практично заново до Євро-2012. Гарантійний термін 5 років уже минув давно. Нині, щоб запобігти ДТП, шляховики латають ями аварійно. На вулиці мінус 5. Біля такого знаряддя праці не холодно. Саму яму, перш ніж залатати, мають добряче прогріти, щоб зайва волога зникла. А потім беруться за те, що у ці мішки пофасовано. Це так званий холодний асфальт. Саме його використовують у мінусову температуру. Зараз холодно, він так спеціально зроблений, щоб заложувати ямки ці. Ну, за день приблизно ми латаємо, може бути 20 ям, може бути 30 ям. Це лише одна з понад 10 бригад на Рівненщині. Але поки, кажуть, 1,5 квадратних метрів залатають, зо 30 знов з'являється. Тож закликають водіїв бути уважними і обережними. Обіцяють, що латки до весни протримаються точно. А потім, кажуть, вдадуться до серйозніших методів. Гроші є, підрядники є, у підрядника техніка є. Чекаємо тільки повод. Там, де нині яма на ямі, верхній шар асфальтобетону замінять повністю. На цей ремонт планують витратити 244 мільйони гривень. Дави Бог, щоб довше не стояло. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Спецкор, 2+2. Налякані пасажири і паралізований рух транспорту. Серед міста Харкова вантажівка врізалась у трамвай. Той момент зафільмував реєстратор однієї з автівок. На кадрах добре видно, як водій фури здає назад, потім різко рушає вперед і таранить вагон. Минулося, на щастя, без потерпілих, але у заторі через аварію застрягли десятки машин, адже рух жвавою вулицею був заблокований. Водієві фури, вочевидь, доведеться сплатити штраф, або ж його можуть навіть на рік позбавити водійського посвідчення. Свято без стата, але не без подарунків. У ці дні у всіх обласних центрах України працюють такі собі фабрики суперельфів. Волонтери пакують подарунки для дітей, які втратили на війні батьків. Акції «Свята без тата» вже 8 років. Започаткували її у Варшаві, направду, дві українки – мама і донька. І згуртували сотні волонтерів і діаспорян з усього світу. Розпочинаємо з книжки. А ще шапка, солодощі і листівка. Зо два десятка львів'ян, наче мурашки, пакують подарунки для дітей, в яких тати загинули на фронті. У мене є шапка ельф. Вони називають себе суперельфами. Наймолодшій помічниці лише 3, і працює вона з мамою вже другий рік поспіль. Я дружина учасника АТО, тому ми знаємо, що це таке. І мій чоловік 2 роки був АТО. Це дуже важливо для того, щоб діти розуміли, що вони не одні, що за них дбають, що вони комусь потрібні і за них не забудуть. Поруч чоловічі руки. Друзі Олександр і Владислав теж у ролі суперельфів не вперше. Мені подобається допомагати їм, я розумію, що їх робить щасливими і тим самим робить щасливим мене. Я щасливий допомогти вже дітям, які втратили свого батька на сході. Я їм дуже сильно співчуваю, і це мале, чим я можу їм допомогти. Волонтерську акцію «Свята без тата» започаткували 8 років тому у Варшаві. Зробили це дві українки – мама і донька. Ціль нашої акції – об'єднати всіх українців, де б вони не були, щоб раз в рік всі разом вручити символічний подарунок дитині, солдата, який загинув за нашу з вами незалежність. Вони залишили своїх дітей, йшли боронити Україну. Діти залишилися самі. І нашою з вами місією є показати тим дітям, що це не так, що вони не самі, що ми разом з ними. За ці роки акція об'єднала сотні волонтерів по всьому світу. Гроші на подарунки збирають через онлайн-аукціон.
задіяно практично весь світ. Є з Австралії, є з Америки, є з Європи, є з України. Залучені художники, залучені митці, залучені спортсмени, видатні люди. Тут зв'язано все на добрі, на теплі і на дуже великій пощані до тої справи. Кожного року подарунок трішки відрізняється, щоб людям було цікаво його відкривати. Завжди базою є солодощі. Щороку кількість дітей, яким готують подарунки, зростає. Цьогоріч свята без тата зустрічатимуть 4 тисячі дітей з усієї України. Щоб кожному спакувати символічний презент, потрібно майже 1,5 мільйона гривень. Збір коштів досі триває. Наталка Волосацька, Андрій Попович, Львів, Спецкор 2+2. Якою буде погода новорічної ночі у перші січневі дні 2022-го та як автопробігом гучним кермувальники ударили по похмурому настрою, побачите на власні очі далі у спецскорі. Залишайтеся. Гонитва яскрава автівками з загарним передноворічним настроєм. У Дніпрі нічні рейсери уквітчені гірляндами нарізали гучні віражі. Подобалось не всім. На морозі, у багнюці та навіть на одній нозі. Це неймовірний адреналін. Це моє життя. Я люблю це. Вони називають це челенджем на підтримку свого товариша, а себе дикими спортсменами, що просто обожнюють бьорбі. Новий рік буде без морозу, але зі снігом, щоправда, мокрим. Йдеться, звісно, не про весь 2022, але про свято його настання. А ще синоптики говорять про дощі. На новорічні вихідні потепліше по всій території України. В середньому температура коливатиметься у межах від 1 до 6 градусів тепла. На заході очікують навіть плюс 9. Така погода на Новий рік уже давно не дивина, кажуть синоптики. До прикладу, у самій лише столиці за останні півтора десятиріччя сніг на свято був лише у половині випадків. Зима попереду, дуже часто ми спостерігаємо такі ситуації, коли всередині січня чи в лютому, наприкінці лютого спостерігаються ще й сильні снігопади, тому розслаблятися ще рано, тому що все ще може бути, зима тільки у розпалі. Замість приватних маєтків до кінця життя за ґратами. У Сполучених Штатах подругу мільярдера визнали винною у розбещенні неповнолітніх. Світська левиця Гіслейн Максвелл, кажуть присяжні, залучала дівчаток до заборонених сексуальних зв'язків. Тепер тій жінці загрожує 80 років в буцигарні. Що відомо про ту заплутану справу і до чого там британська королівська родина? Катерина Федорченко розповість. Приватний острів на Віргінських островах називали не інакше, ніж островом гріха. Бо саме тут, у маєтку мільярдера Джефрі Епштейна, відбувалися оргії за участю неповнолітніх. Впливовий бізнесмен, друг президентів Клінтона і Трампа, відомий своїми гучними вечірками, потрапив за ґрати 2019-го. Йому інкримінували створення кримінальної мережі, яка розбещувала і знущалася з десятків неповнолітніх. Відомі друзі від нього відхрестилися. Він сам того ж року помер у тюремній камері, вкоротив собі віку. А от колишні жертви і численні працівники маєтків, від яких вимагали конфіденційності, почали говорити. І тоді на лаві підсудних опинилася вже подруга Епштейна. Народжену у родині британського медіамагната, витончену випускницю Оксфорда і світську левицю Гіслейн Максвелл звинуватили у тому, що неповнолітніх дівчат для мільярдера шукала саме вона. 4 дівчини, більшість анонімно, зголосилися свідчити у суді. На момент зустрічі з Епштейном наймолодшій з них було 14. Гіслейн Максвелл на початку 90-х почала зустрічатися з Джефрі Епштейном, а потім протягом 10 років з 94-го по 2004-й, за словами прокурорів, вербувала і готувала цих дівчат-підлітків до сексуального нападу з боку Епштейна. Вона знайомилася з дівчатами і незабаром запрошувала до маєтку мільярдера нібито зробити йому масаж. Масажне крісло, вилучене у будинку, приносять до суду як один із доказів. Максвелл була жінкою, на яку хотілося бути схожою, каже одна з жертв. За свідченнями, світська левиця і сама брала участь у секс-забавах з жертвами. А от її мотиви були простими. Жінка хотіла підтримувати розкішний спосіб життя і отримувала від Епштейна гроші. Чеки на мільйонні перекази прокуратура показує у суді. Захист Максвелл наполягає, ніби та стала цапом відбувайлом, адже Епштейн помер ще до вироку і треба було знайти винного. Ми твердо віримо у невинуватість Гіслейн.
Після того, як присяжні визнали Гіслейн Максвелл винною, все ще під питанням залишається вирок, скільки саме років тюрми їй загрожує. Йдеться про 80-літ за ґратами, а отже 60-річна обвинувачувана може скінчити життя у в'язниці. Вирок Максвелл збурює британські ЗМІ і не лише через те, що вона походить з цієї країни. Багато років жінка була подругою принца Ендрю. І, як він раніше твердив, саме через неї познайомився зі скандальним бізнесменом Епштейном. Поки що принца ні у чому не звинувачують. Однак тінь педофільського скандалу вже попсувала йому репутацію. Ендрю довелося скласти частину королівських обов'язків. У педофілії його звинувачує лише одна з дівчат Епштейна – Вірджинія Джуфре. Вона подала цивільний позов, який розглядатимуть наступного року. А ще раніше світ побачить мирову угоду. Договір, який з Джуфре підписав покійний Епштейн і який стосувався принца. Оприлюднять документ, який може таїти цікаві подробиці, на початку січня. Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2. Дрифт на міських дорогах під гучну музику. У Дніпрі влаштували новорічний нічний автопробіг. У ньому взяли участь десятки кермувальників, що згуртувалися через соціальні мережі. Ну, той чоловік подзаморочився, красавчик. А ми продовжуємо збиратися. Віражі на автошляхах та колону транспорту у гірляндах фільмували і випадкові свідки, і самі учасники. Зокрема, як машини кружляють просто перед мерією, а потім вишиковуються на центральному мосту. Учасники готувалися заздалегідь, аби рясно прикрасити власний транспорт до свята. Не пошкодували грошей на світлодіодні гірлянди і декор. Одне авто їздило навіть там із відкритими дверцятами, бо саме всередині були колонки для музичного супроводу. Враження у містян від того дійства, відверто кажучи, різні. Хтось радів, а хтось обурювався через подекуди заблокований рух на дорогах або ж перерваний гучною музикою передноворічний сон. Упасти, зробити відтискання, вистрибутнути вгору і поплескати у долоні над головою. І все це на морозі, у грязюці або ж навіть на одній нозі. Такі управи, це так звані бьорпі, виробляють за будь-якої погоди та не зважаючи на настрій. Група без перебільшення божевільних спортсменів виконує справу усіма можливими, а подекуди навіть і маломожливими способами. Вони називають себе все це челенджем, а на підтримку свого товариша, який травмував руку, і той, як одужує, повинен буде усе те діло повторити. Із креативними спортсменами познайомилася наша Вікторія Ніконенко. Добрий ранок, Україно! Вони розігріваються на березі Дніпра під улюблену пісню, щоб потім перейти до улюбленої вправи. Я постійно друзям роздаю бьорпі. Це як нагорода, це як можемо наказати когось. От. І воно завжди весело, завжди підтримка така емоційна. От. А тут, і знаєте, як що людям даєш, то тобі повертається. Тому цього разу Руслану доводиться робити вправи теж. А почалася ця історія з того, що він травмувався і замість подарунка під ялинку отримав гіпс на руці. Це начебто було таке у мене розчарування в кінці року. Я втомлений, все, тут бах, порізав руку і так невдало, що ще й порізав сухожилля. От. І довелося все це гіпс накласти на майже півтора місяці. Свій гіпс він з любов'ю називає лайком. Руслан – організатор спортивних змагань, бігу з перешкодами, різноманітними, які тільки на думку спадуть. Назвав він то все дика гонка, бо на таку пригоду й справді можуть добровільно погодитися лише авантюристи. Та каже, через травму настрою перед святами геть не було. Його товариш Сергій згадав свій стан, коли сам якось травмувався і вирішив підняти товаришу настрій у незвичний спосіб. Коли він отримав травму, я розумів, що це виб'є його з колії вигадання нових перешкод, з організаційних моментів, в частності. І було бажання його підтримати, тому що він підтримує кожного спортсмена абсолютно і на змагання. І він придумав челендж – спільними зусиллями друзів настрибати 15 тисяч бьорпі. Ну і звісно ж, Руслан має повторити все в частності, що ми зробимо для нього. І вони почали креативити, як могли. Робили бьорпі на стадіоні Олімпійському, розминалися вдома після роботи, шокували перехожих просто на вулиці під ялинкою та навіть на ковзанці. А ті, кому цього видалося замало, стрибали на одній нозі, дехто взагалі для опори вибрав собі паралельні бруси, на яких і стрибав. Одні лізли у багнюку, інші геть під водоспад.
Підтримали навіть друзі за кордону. Один американець нещодавно прислав відео своїх бьорпі біля Ейфелевої вежі та навіть з Лувру, що неабияк здивувало статечних відвідувачів музею. Побачив, що там витворяють друзі, в яких місцях вони ці роблять вправи. А тим часом Світлана наважується на геть нестандартний бьорпі. У мінус 5 вона босяка ступає на лід. Там падає, віджимається, вистрибує і ще раз, а після цього пірнає в ополонку. Це неймовірний адреналін. Це моє життя. Я люблю це. Руслан вирішив одразу підтримати дівчину, аби не повторювати цього трюку вдруге, вочевидь. Бо після того, як гіп знімуть, він має усі викрутаси своїх друзів ще й відтворити. Сподівається, каже, що декілька діб йому на це вистачить. Вікторія Ніконенко, Денис Чиж, Спецкор, 2+2.